Дива екскаваторної майстерності. Наремонтувавшись до схочу і ржавих труб, працівники столичного водоканалу у вільний від роботи час узялися позмагатися. На важкій техніці чого тільки не робили, навіть пляшки відкривали. Щоправда, як такі піруети допомагатимуть дірки латати у водогонах, Олександр Загородний каже, так і не зрозумів. Як необ'їжджені жеребці, екскаватори дибки заїжджають на майданчик. Трактористи Київводоканалу примушують цих роботяг із великими ковшами їздити вихиляса, а потім і взагалі зливаються в запальному танці. Шановні кияни, якщо на трасі сталася якась аварія і ви довго чекаєте працівників водоканалу, не ображайтеся, вони не байдикують. Очевидно, вони танцюють польку на екскаваторах або ось такі витворяють кульбіти. Сьогодні на танцювальному майданчику виступають перші серед найкращих. Хлопці вже років 7 тренуються на своїх екскаваторах. Найвидовищніший номер – відкорковування пляшки пива ковшем. Тракторист Павло показує, що може навіть дати комусь прикурити, не виходячи з машини. Спочатку ковшем він підпалює великий сирник, а потім запальничку. А з пивом найкраще. Це було саме перше, що ми починали виконувати ці вправи. А керівництво як ставиться взагалі до ваших? Дуже-дуже-дуже добре. Ну, дозволяє робити. І Павло, його напарник, переконують, трактори звичайні, непідготовлені і взагалі техніка хоч і хороша, але у цій справі не головна. Найважливіше, кажуть хлопці, мати відчуття екскаватора, злитися з ним у єдине ціле. Олександр Загородний, Володимир Остапенко, новини 2+2.